Рада новій зустрічі на 9 каналі. Прогноз погоди на вівторок, а це значить, що маю кота синоптика у помічниках. Сьогодні мені допомагає Масяня. Зовсім крихітних котяток небайдужі люди підібрали у підвалі. Врятували, виростили і тепер котики підросли, шукають дім. Масяня має 8 місяців, вона стерилізована, має всі щеплення і готова їхати в свою нову родину. Аби забрати цю чарівну кіточку собі, просто телефонуйте за номером, який ви бачите на своїх екранах. Пам'ятайте, добрі справи робити легко. Тепер про погоду. Сонце, сонце, сонце. Так можна сказати про погоду в нашій області на найближчу добу. Прийшли теплі літні ночі, отож ходіть гуляти під зорями. Плюс 18 – середня нічна температура, а от вдень краще гуляти в затінку, бо ж припікатиме до плюс 30. Атмосферний тиск лишиться комфортним. Жодних опадів, ба навіть натяку на них нема. У Дніпрі ніч буде ясною та прохолодною, плюс 16. Ранок та день затепліють до плюс 23, а в обідню пору присмажить до плюс 30. Трохи легких хмарин приїде на небо пополудні, але вони лише прикрасять небосхил. Північний вітер матиме легкі пориви – до 7 метрів на секунду. А щоб почуватися відмінно за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Плюс 18 вночі та плюс 29 вдень – такий температурний прогноз для Марганця та Нікополя. Тут ніч та день будуть ясними та майже безвітряними. Затемна – плюс 17, а в полудень – аж плюс 30. Такі температури обіцяні для Кривого Рогу та Жовтих Вод. Вітри з півночі та сходу влетять в міста після обіду із швидкістю 7 метрів на секунду. А я нагадаю вам, що сьогодні зі мною про погоду муркотить Масяня. Ця котокрасуня шукає родину. Отож, якщо ви ще не маєте власного муркотливого синоптика, скоріше телефонуйте за номером, який ви бачите на своїх екранах. Трохи захмариться вдень у Кам'янському. А от у сусідніх містах – Новомосковську та Павлограді – сонячно та ясно увесь день. Вдень у цьому краї термометри зафіксують плюс 28-30, а вночі трохи прохолодніше – плюс 16, плюс 17. Стартував сезон відпусток, отож від сьогодні тримайте інформацію про погоду на морських курортах. Бачите, Масяня теж хоче на курорт уже. Бердянськ та Одеса у вівторок матимуть плюс 29 та плюс 26 відповідно, а от море прогріте наразі однаково до плюс 23. Це вся інформація про погодні плани на вівторок 19 червня. З вами були Тетяна Запаря та Масяня. Бажаємо муркотливого настрою вам. Бувайте! Няв!